Доброго вечора, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Владиславу Мангуру оголосили про підозру в організації умисного вбивства Катерини Гандзюк. В Одесі відбулася плануюча конференція з проведення українсько-американського навчання «Сібрис-2019». Миколаївці зібрав майже 20 тисяч гривень на допомогу хворому хлопчику. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Голові Херсонської облради Владиславу Мангуру оголосили про підозру в організації умисного вбивства Катерини Гандзюк. Текст підозри виклав на своїй сторінці у Facebook генпрокурор Юрій Луценко. Арешник Генпрокуратури України Андрій Лисенко розповів, за статтею, у якій підозрюють Владислава Мангера, максимальна санкція – довічне ув'язнення. Це відбувалося за місцем його проживання, він розписався в цьому. Там же за місцем проживання проводяться обшуки та інші слідчі дії. Для цього із Києва до Херсону виїхала спеціальна група процесуальних керівників із Генеральної прокуратури України, а також від Служби безпеки України. Після того, як будуть проведені всі слідчі дії і проведені обшуки необхідні, буде зроблено все, щоб доставити підозрюваного до Києва для обрання йому запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Це буде відбуватися в Печерському районному суді міста Києва. У підозрі йдеться про організацію вбивства Катерини Гандзюк. Це стаття 115 частина 2. Вона передбачає позбавлення волі від 10 до 15 років або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Жодного відношення до того горя, яке сталося в Херсонській області, я не маю. На цьому крапка. Я думаю, і слідство, і суд побачить це, і про це я казав слідчим. Я нікуди не тікаю, я готовий співпрацювати зі слідством. На даний час я взяв відпустку за свій рахунок. 28 січня батько Катерини Гандзюк Віктор Гандзюк на засіданні тимчасової слідчої комісії виступив із заявою. Сказав, що підозрюваний в організації нападу на його доньку Олексій Левін на прізвисько Москал співпрацював із головою Херсонської обласної адміністрації Андрієм Гордієвим та його заступником Євгеном Рищуком, а також із головою Херсонської облради Владиславом Мангером. Усі троє звинувачення на свою адресу відкидають. Слідкує за перебігом справи товариш Катерини Гандзюк, миколаївець Ілля Зелінський. Ми слідкуємо за справою. З самого початку нападу на Катерину ми були учасниками безпосередніми всіх акцій протесту, які були в Херсоні. Ну, ми так це не залишимо, тому що це наша подружка і, ну, на жаль, прикро, що це вже незворотні наслідки цього. Слідкуємо за справою. З самого початку всі друзі Катерини казали, що поліція намагається зам'яти цю справу, що з самого початку вони взяли зовсім іншу людину, яка взагалі не мала жодного відношення до цієї ситуації, до нападу. Вони взяли ліву людину просто за те, що вона була судима раніше, і намагались цю справу просто покласти, ну, незрозуміло на кого. З самого початку активісти почали писати в соціальних мережах, що це не справжній не замовник, не учасник замаху. Ну, і нам постійно всі кажуть, що ми провокуємо, що ми зриваємо слідство, але постійно чомусь так виходить, що як тільки актив на когось почне вказувати пальцем, нам кажуть, що провокатори і таке інше, а потім цій людині оголошують підозру, як от у випадку з Мангером. Нагадаємо, радницю Херсонського міського голови Катерину Гандзюк облили кислотою 31 липня 2018 року. З опіками 40% шкіри та ушкодженням очей її доправили на лікування в Київ і надали охорону. 4 листопада Катерина Гандзюк померла. Правоохоронці затримали 5 людей. Серед них – організатор, співучасники, виконавець і водій. Справу розслідують як умисне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю. Друга плануюча конференція з проведення українсько-американського навчання «Сібрис-2019» розпочалася сьогодні в Одесі. Захід відбувся під керівництвом заступника командувача Військово-морських сил Збройних сил України з бойової підготовки контрадмірала Олексія Неїжпапи. На заході побували наші колеги з телеканалу «Бриз» Юлія Пампуха та Олександра Портнова. Як передбачається, міжнародне навчання серії «Сібрис» відбудеться у північно-західній частині Чорного моря, Одеській, Миколаївській та Херсонській областях. Їх головною перевагою буде масштабність та унікальний формат проведення,
адже військовослужбовці українських військово-морських сил спільно з іноземними партнерами виконуватимуть усі завдання за стандартами НАТО у морі, на суходолі, у повітрі та під водою. Кожен Сібриз є наступним шагом. По-перше, Сібриз 19 років буде більше, ніж минулий. Це буде більша кількість учасників, більша кількість кораблів. В цьому навчанні відпрацьовують декілька сценаріїв дій наших і наших партнерів, як адекватних дій на дії Російської Федерації. Сценарій майбутніх навчань поки тримають у секреті. Однак їх головна мета точно визначена. Зважаючи на дії держави-агресора Російської Федерації, підготувати органи військового управління до самостійного і спільного керування масштабними операціями на морі, відпрацювати готовність управління силами за стандартами НАТО і взаємосумісність підрозділів та кораблів заради підтримання безпеки у Чорному морі. Буде ізюмінка, але ми будемо, зразу не будемо відкривати цю невеличку таємницю, думаю, що подальше ви будете про неї знати. До офіційного початку навчань організатори цьогорічного Сібризу зустрінуться ще двічі – для остаточного затвердження плану проведення міжнародних військових навчань і до опрацювання спільних документів щодо їх проведення. Транспортна комісія міськради Миколаєва рекомендувала заборонити рух великовантажних автомобілів Варварівським мостом. Ситуацію прокоментував заступник міського голови Юрій Степанець та речник патрульної поліції Віталій Душко. У 2017 році, як тільки ми отримали висновок його непридатності до експлуатації або до обмеження експлуатації даного мосту, то ми виставили знаки обмеження 20 тонн. Знову ж повертаюся до того, що кожен повинен займатися своєю справою. У кожного є якісь повноваження, обов'язки і є права. На жаль, немає у міської влади прав перекрити повністю проїзди великих вантажів Варварівським мостом. Ми погодили схему дорожнього руху, встановили дорожні знаки, обмежили рух по даному мосту транспортних засобів до 20 тонн. Необхідно виставляти нормальний пункт контролю на в'їзді в місто Миколаїв з боку Одеси, контролювати, який транспорт заїжджає. Знову ж, наскільки я знаю, такого пункту там немає. Необхідно шукати площадку, її треба обладнати, бо для даних майданчиків теж є певні вимоги. Ставити високогабаритні контрольні пункти і перевіряти весь великогабаритний транспорт, який заходить в місто Миколаїв з боку Одеси. Все, що не відповідає понад 20 тонн, розвертати і нехай їдуть в об'їзд. Патрульна поліція зможе обмежити рух великовантажних транспортних засобів по цій ділянці виключно після того, як будуть прийняті до кінця всі нормативні акти і буде прийнято Укравтодором рішення про перекриття руху для таких транспортних засобів в цій ділянці. Тобто, щоб були встановлені відповідні знаки, були проінформовані, коли будуть проінформовані всі перевізники, включаючи міжнародних перевізників, тому що це дорога всеукраїнського значення, міжнародного значення. Коли все це буде, буде розроблена схема отводу транспорту, щоб патрульний, коли зупиняє великовантажний транспортний засіб, був в змозі направити його по об'їзду. То в такому разі так патрульна поліція буде це робити, а поки що законних підстав на це немає. Миколаївці зібрали 19 632 гривні, аби допомогти маленькому Патрику, який пережив 3 тяжкі операції – 2 на серці та 1 на легенях. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написала волонтерка Анна Бершацька. Хлопчику необхідна операція у клініці Туреччини. Нагадаємо, цими вихідними в Миколаєві поблизу Каштанового скверу відбувся благодійний ярмарок. Долучились до заходу молодіжні організації, співробітника головного управління ДСНС Миколаївській області та поліцейські. На ярмарку можна було придбати смаколики та прикраси. Тривав захід з 12 до 18 години. Всі виручені кошти передали батькам хворого хлопчика. На цьому наш випуск завершено. Наступний випуск дивіться о 19:00. Гарного вечора!